Футбольний клуб «Агробізнес» відновив роботу вперше після початку повномасштабної війни. Зараз команда тренується на футбольному полі у Волочиську. Цього року гравців у клуб зібрали з різних регіонів України, говорить головний тренер Олександр Чижевський. Теперішній капітан команди, уродженець Ужгорода Андрій Попович, в клуб прийшов із азербайджанського футбольного клубу «Габала». Тренера, які зібрали нас, колектив наш, який у нас зараз є як сім'я, я думаю, це наші сильні сторони. І за счет них ми так і високо є в турнірній таблиці. Центральний захисник Роман Білий із аматорського клубу Львівщини «Фенікс» сам пройшов школу львівських «Карпат». Я думаю, що за рахунок командних дій колективу ми заслуговуємо це місце, на якому ми є. Через воєнний час команда тимчасово призупинила виступи у минулому році. Цього року гравців збирали з нуля. Основне завдання футбольного клубу на чемпіонаті України – втриматись в чемпіонській п'ятірці першої ліги, розповідає головний тренер Олександр Чижевський. Нам саме головне – показувати в кожній грі хороший комбінаційний футбол, ставити собі мету досягати в кожному матчі позитивного результату, щоб команда буде виходити і віддаватися на футбольному полі, плюс додавати там майстерності своєї, результат сам по собі пройде. І зараз на цьому етапі ми так само хочемо поставити такий рівень нашої команди, щоб про неї говорили, щоб її знали. Останній матч зі львівськими «Карпатами» «Агробізнес» програв з рахунком 3-0 та спустився з другої сходинки турнірної таблиці на четверту. В наступному турі команда зіграє із «Буковиною», що наразі на шостій сходинці. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.